День серця відзначають сьогодні в усьому світі. Його мета – привернути увагу суспільства до профілактики та лікування кардіологічних захворювань. Це головна причина інвалідності та смертності. Щорічно хвороби серцево-судинної системи забирають понад 17 мільйонів людських життів. Тільки в Україні з вадами серця народжуються тисячі дітей. Кароліна повернулася до улюблених репетицій після перерви тривалістю в рік. Очень хотел ребенок у нас танцевать. Из-за того, что были проблемы с сердцем, нам нельзя было нагрузка такая. Мы вынуждены были от этой мечты отказаться. Від партнерів із танців вона відрізняється хіба що наполегливістю та завзяттям. Навіть не скажеш, що в серці у неї мініатюрний імплантант – оклюдер, який закриває вроджену ваду. Операцію дівчинці зробили минулої осені. Для хирурга это всегда приятно узнать что-нибудь такое вот о том, что дети наши продолжают быть активными, не выпали из общества, занимают активную какую-то позицию уже сейчас в этой жизни, несмотря на то, что у них был врожденный порок сердца. Придбати дорогий пристрій родині переселенців Дубро допоміг штаб Ріната Ахметова. Ринат, я не думаю. Огромное спасибо за то, что мое сердечко теперь здорово. Тепер, коли фізичні навантаження Кароліні дозволили у повному обсязі, і вона почувається абсолютно здоровою і щасливою, вирішила віддячити своїм рятівникам. Разом із представниками штабу Ахметова прийшла до Центру дитячої кардіології та хірургії привітати лікаря з Днем серця. Спасибо, що ви прооперували моє сердечко. Я вам дуже благодарна. Солнышко, спасибо большое. Ну що, як ти себе чувствуєш уже? Отлично. Заради порятунку дітей із вродженими вадами гуманітарний штаб вже кілька років поспіль співпрацює з кращими кардіохірургами країни. Ну, день серця у нас кожен день, я вам скажу чесно. Дуже приємно, що хтось, хто не має відношення до медицини, знає об цьому дні і як-то привлекається увагу до проблеми дитячої, дорослої, по порокам серця, по болезням серця. Маленьким пацієнтам з Донецької, Луганської, Харківської та Запорізької областей допомагають безпечно лікувати серцеві вади. Оклюдери встановили вже 21 дитині. Программа «Здоровое сердце» позволяет спасать жизни детям, потому что операции, которые проводятся эндоваскулярным методом, это операции с минимальным риском для жизни ребенка. Головне, Кароліні врятували життя, а ще повернули мрію. Как только она полностью восстановится, сразу же будет в концертном номере танцевать. Я очень счастлив, что это уже делают у нас, вот, что штаб Рината Ахметова это все проводит. И это только вызывает уважение. Вікторія Чистюхіна, Інна Жиленко, Олексій Салівон, Аркадій Моус. Для сьогодні канал «Україна».